плані бібліотекарі, хочемо захопити весь світ і всіх зробити такими, які люблять читати. Між тим, згідно з дослідженням Ukrainian Reading and Publishing Data 2018 культурно-видавничого проєкту «Читомо», за рік 31% опитаних не прочитали жодної книжки. Соцмережі, телебачення, кіно, ЦІ та інші види дозвілля витіснили читання книжок кудись на задвірки. Популяризувати читання – щоденна робота бібліотекарів, однак якщо читач якось кволо заходить, треба вийти до нього самим. Така головна ідея «Book Weekend'у – книжки і кактуси». Ідея показати, що читання – це не просто корисно, не просто потрібно, а що читання – це задоволення. Показати полтавцям, що читати сучасно, стильно, круто і цікаво. Ми сподіваємося, що це свято стане щорічним, що книжки і кактуси вируватимуть у Полтаві кожного року, щороку. На арт-просторі біля музучилища для всіх охочих відкрили одразу декілька цікавих локацій. У творчій майстерні полтавці створювали щось власними руками, вчилися реанімувати пошкоджені книжки, брали участь в оригінальних читацьких конкурсах і обмінювалися книжками через буккросинг. Діяла спеціальна фотозона, влаштували й автограф-сесії відомих полтавських письменників. Людей було багатенько, полтавці, навіть ті, які ще і не чули про наше свято, проходили повз і заходили, дивилися і долучалися також. І відгуки були дуже позитивними. Багато хто з батьків не знає, як прищепити чаду любов до читання, через що організатори свята не скупилися на розумні поради. А ось що кажуть самі батьки. Зараз у книжок дуже багато конкурентів, і я, як мама, яка багато читає, я дуже переживала, що моя дитина не читає. І якраз те, що бібліотека проводить масу таких заходів, моя дитина такими, знаєте, класними методами дуже легко почала читати. І ми почали не з Жюля Верна, ми почали з української сучасної літератури. Це була Ірена Карпа, це був Степан Процюк і решта. Якщо тато з мамою вечорами читають книги, незалежно від тематики, діти будуть це бачити, і я думаю, в майбутньому також їх це буде зацікавлювати. А якщо батьки весь час в телефоні сидять, то діти думають, що цікавіше, мабуть, в телефоні. Моїй дитині наразі 2 роки. Книжку до рук ми взяли, нам було, напевно, місяців 7-8. Це все відбувалося в ігровій формі, книжечки зазвичай з яркими картинками, але це, щоб дитині було цікаво. Поєднання сімейного відпочинку в середмісті із можливістю яскравого змістовного дозвілля нагадає полтавцям, що читати не лише пізнавально та корисно, а ще й неабияк приємно –